Новий 2018 рік на Закарпатті розпочався гучно. Уже 2 січня відбувся перший фестиваль. На середину місяця краяни та гості міста відгуляли їх уже близько десятка. У першу чергу це культурницькі заходи, пов'язані з колядою та вертепним дійством. Ну і, звичайно, 3 гастрономічні фестивалі, які відбуваються на 2-й тиждень. Збирається чимало людей, які презентують гастрономію у вигляді виноробства, у вигляді сироваріння, дегустації меду. Тому є можливість зустрітися, презентувати свою продукцію, тим більше, що якраз саме у такий холодний період не так швидко портиться продукція, як у літній. У Мукачеві відгримів один із найвідоміших фестивалів України – «Червене вино», який цьогоріч побив рекорди за кількістю туристів. В Ужгороді тим часом відбувся міжнародний гастрономічний фест «Василя» та коляди у Старому селі. Щедрували також і в Перечині. Великий потік туристів на Закарпатті очікують наприкінці січня на гірськолижних курортах. Наразі на гірських вершинах немає зимового покриття. Однак, за словами фахівців, уже закупили потужні машини, які розпилятимуть штучний сніг.